Олімпійські герої у Львові. Боксерська збірна України приїхала до нашого міста. Олександр Усик та Гвоздик, а також Денис Берінчик зустрілися з місцевими ветеранами та майбутніми майстрами цього виду спорту. Львів – перше місто, у якому олімпійські тріумфатори зустрілися з колишніми та майбутніми боксерами. Естафету столиці Галичини підхоплять і інші населені пункти. Ці мероприємства, починаючи з Львова, зараз кожен регіон буде презентуватися, робити такі зустрічі з юними спортсменами, ветеранами з боксу, тими людьми, які допомагали і йшли разом до цього результату, який Україна сьогодні показала на світовому рівні. Ветерани запевняють, у їх час боксери були не гірші. Наше покоління боксерів були теж сильні боксери і нічим не вступали теперішнім. Ну, я рахую, що у нас був більш силовий бокс в наш час. Зараз ігровий, зараз навіть удари то наносять не на ковтірюча, а б'ють кінцівками пальців зігнутими, а нашими кісточками били, відчувалися удари. Свого часу Володимир Лабик готував теперішнього головного тренера Дмитра Сосновського. Тепер уже його учень виводить олімпійців на пік форми. І спортсмени сильні, і підготовка сильна. Спортсмени підготовлені дуже добре. Перед тим команда українських боксерів виграла чемпіонат світу в команді. І ті люди були, відповідно, вже готовлені до Олімпійських ігор не на гіршому рівні, тому що Олімпіада – це ж Олімпіада. Такі зустрічі – мотивація для молоді. Це велика мотивація для мене, тому що олімпійські чемпіони, не часто можна зустрітися з ними. Я довго цікавився цієї зустрічі. А от самим олімпійцям уже хочеться відпочити. Ну, якщо чесно, напрягає слегка, тому що, ну, хочеться просто от побути вдома, їздити не хочеться, тому що я і так, ну, стільки їздив, сім'ю не бачу. Тобто хочеться чуть успокоїтися, потім, якщо вже відпочив, можна далі продовжувати. Спеціалісти відзначають стальний характер боксерів, які перебороли тиск очікувань. Ми не відчували цього, ми готувалися, ми розуміли, словесний тиск з боку журналістів чи з інших людей, що от боксери повинні. Я завжди казав, ми чемпіонат світу по боксу, це є чемпіонат світу тільки по боксу. Олімпійські ігри – це Олімпійські ігри, де представлена наша країна всіми видами спорту. Наші боксери вважають, не дорахувалися кількох медалей у Лондоні через упереджене суддівство. Процедура відбору на Олімпіаду уже зазнала змін, тож спортсмени, що коватимуть славу на майбутніх першостях, мають надію на справедливість. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.